Привіт, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні хочу тобі розповісти дуже цікаву тему. А саме про зміст кофеїна в таких продуктах, як чай, какао та кава. Про це є дуже багато статей та міфів, де ж саме найвеликий зміст кофеїну. Але для початку давай розберемось, що таке кофеїн. Це природній стимулятор, який зустрічається в багатьох рослинах. Найчастіше ми зустрічаємо цей алкалоїд в каві та чаю, але він зміститься в дуже великій кількості продуктів, котрі ми споживаємо. Для початку давай розберемось, для чого кофеїн рослинам. Він використовує декілька функцій. Першу – це захисну. Та, за допомогою кофеїна рослина захищається від шкідників, захворювань, таких як пліснява або грибок. Та, за деякими дослідженнями, вказано, що кофеїн допомагає процесу фотосінтезу рослини. А друга його функція – це стимуляція зросту самого дерева або куща. Але як впливає кофеїн на людину? Потрапляючи до організму людини, кофеїн починає стимулювати нашу нервову систему, м'язи, сердечно-сосудисту систему. Це трапляється тому, що він розпадається на нейротрансмітери, такі як теофілін, теобрамін та пароксантин. Вони зв'язуються з рецепторами нашого мозку і замінюють такий нейротрансмітер, який називається аденозін, котрий відповідає за нашу втомленість. Тому, коли ми вживаємо багато кофеїну, ми відчуваємо себе дуже довго бадьорими, тому що нейротрансмітер аденозін, він просто блокується і втома зникає. Але давай все ж таки визначимося, який продукт з цих трьох, чай, какао та кава, містить найбільший зміст кофеїну. За статистичними даними сайту USDA, кожен з цих продуктів має певну кількість кофеїну, а саме в готовому продукті. Наприклад, чорний чай містить 11 мг кофеїну на 100 мл готового напою. Зелений чай містить 12 мг кофеїну на 100 мл напою. Еспресо, якщо ми беремо на 100 мл готового напою, містить 212 мг кофеїну. Фільтр кава містить на 100 мл готового напою 40 мг кофеїну, а какао на 100 мл готового напою містить 18 грамів. Але в всьому цьому є дуже велике питання, тому що для приготування кожного з цих напоїв використовується певна кількість речовини. Якщо ми беремо еспресо, то це береться 9 грам кави на 30 мл готового продукту, та? Тобто на 100 мл нам треба помножити майже в 3,5 рази. Цифри дуже вражаючі, особливо еспресо на 100 мл готового напою, де 212 мг кофеїну. І це щось дуже лячне, але пам'ятай, еспресо ми п'ємо об'ємом від 25 до 30 мл, тому кількість кофеїну можна сміло ділити 3,5 рази, і ми отримуємо кількість кофеїну в порції готового еспресо. Наступне, що треба розуміти, це кількість використованого продукту для приготування того чи іншого напою. Та, для того, щоб приготувати смачну каву, ми використовуємо дуже величезну кількість кави. Від 9 до 12, 15, 18 грамів, в залежності від того, що ми готуємо. Турку, джезву, френчпрес, гейзерну кавоварку, еспресо або подвійний еспресо, або фільтр, в котрому на літр іде 60 грам кави. Чай і какао – це ті напої, котрі ми не використовуємо багато для досягання того чи іншого напою. Для приготування чаю на 100 мл води нам потрібно всього від 1 до 1,5 грама. А на приготування какао кожні 100 грам, ну, натурального, бажано використовувати від 3 до 5. Тому, якщо взяти його за загальний напій, да, в 200 мл, кількість кофеїну в міліграмах дуже-дуже маленька, як в какао, так в чаї. Але якщо роздивитися це просто як окремі продукти – кава, какао і чай, то в каві не також і багато кофеїна, як здається на перший погляд. По-перше, треба зрозуміти, що в кожного сорту кави, чаю або какао є свій певний хімічний склад. І в кожному з цих сортів буде чи більш кофеїну, чи менш кофеїну. По-друге, якщо розглядати чай, то великий зміст кофеїна саме в зеленому чаї свіжого врожаю, бо він робиться з молодого чайного листа, котрий містить в собі дуже велику концентрацію кофеїну. Потім вже по змісту кофеїну йдуть улуни і чорні чаї.
Якщо роздивлятися какао, то на 100 грамів какао-порошку концентрація кофеїна 262 міліграми. Та, дуже велика, але за рахунок свого насиченості смаку, натуральне какао використовується в дуже маленьких об'ємах для приготування стандартної порції 150-200 мл. Тому на 10 грам натурального какао перепадає всього 26-25 міліграм кофеїну. У випадку з кавою, як ти вже знаєш, все дуже-дуже трошки заплутаніше, складніше, але тут теж можна розібратися. Ну, по-перше, що ми використовуємо, арабіку чи робусту? Ми знаємо, що робуста містить кофеїну в 2 рази більш, ніж арабіка. Тож, якщо брати звичайні статистичні цифри від USDA, то на 100 мл фільтру арабіки перепадає всього 40 мг кофеїну. Якщо ми перемножуємо це на 2, то на 100 мл фільтру з робусти перепадає 80 мг кофеїну. Але треба розуміти, що окрім різновиду кави, на кількість кофеїну саме в напої еспресо або фільтр, або будь-якому іншому кавовому напої впливає рівень екстракції. А на рівень екстракції впливає, як ми вже знаємо, дуже багато факторів. Це помил, котрий ми використовуємо, температура заварювання, ступінь обсмажки, світла, темна або середня. Як ми знаємо, чим менш щільніша структура зерна, а там, наприклад, в темній обсмажці вона дуже-дуже м'яка і в неї дуже багато пор відкритих, через котрі проходить вода, тим більше екстракція. Чим більше екстракція, тим більш кофеїну звільнюється з кавового зерна вже нам до чашку. Також треба розуміти, що фракція помелу напряму впливає на екстрактивність. І чим дрібніша фракція, тим більш екстрактивніша кава. Також не слід забувати про час заварювання, що чим довше відбувається контакт води з продуктом, котрий містить кофеїн, тим більш кофеїну екстрагується саме в напій. Ну і рецепт. Та, рецепт – це дуже важливо. Тому якби ми з тобою взяли для приготування какао або чаю таку саму кількість продукту, як для приготування кави, тобто від 9 до 18 грамів, тоді б зміст кофеїну був набагато більше, ніж зазвичай. Для приготування такого напою, як чай або какао, ми брали таку ж саму кількість, як беремо для приготування кави, тобто від 9 до 18 грамів, то зміст кофеїну був набагато більше. Якщо тобі була цікава ця тема, то з тебе подобайка. Якщо не цікаво, з тебе дизлайк. Не забувай підписуватися на наш канал, ставити дзвоник, писати нам коментарі. Також слідкуй за нами в соцмережах, таких як Instagram. Ще в нас є телеграм-канал, отут буде QR-код. В ньому ми розкриваємо дуже багато різних тем і показуємо, як живе наша команда. Там є моя колонка «Нудний шеф-бариста», де я розкриваю дуже цікаві фактори про каву або все, що пов'язано з кавовим всесвітом. Також про обсмажку там розповідає наш Михайло, злий технолог. Ми чекаємо на тебе там. З тобою був 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.